Показник якості газу у Чернівцях є середнім або нижче середнього, що робить нашу область на передостанньому місці у списку. Найякісніший газ в Україні споживає Дніпропетровська область, там показник майже стабільний. Якість газу, вона досить різна на території всієї України. Це зумовлено тим, що гази постійно змішуються. Змішується імпортований газ з газом, який видобувається. Тому ми і маємо ту карту, яка є. Але це не означає, що ті гази, які мають показники різні калорійності, вони якимось чином порушують ті ГОСТи і ті норми, які діють на території України. Сьогоднішній день, коли ціна на газ вийшла на європейський рівень, на жаль, якість газу, не то, що хоча б повернулася до тих стандартів, які моє старше покоління пам'ятає, коли можна було піч запалити за 15 хвилин, помешкання набирало ту, тому що газ має теплотворну властивість. Це класичний приклад біляєвського твору, продавець воздуха. Сьогодні треба це чесно, відверто, я ж кажу, тут. Представники Чернівцігазу кажуть, що проблема їм відома. До однієї з причин неякості відносять неправильності роботи приладів, які спалюють газ, тобто плити, котли, колонки та інші. Саме ж підприємство вплинути на якість газу не може, адже воно є тільки постачальником до кінцевого споживача. До нього газ потрапляє з Богородичанського району, що на Івано-Франківщині, яка у свою чергу бере ресурс із газотранспортної системи країни, власником якої є підприємство «Укртрансгаз», яке і відповідає за якість. За словами фахівців, газ відповідає усім нормам. Поки що у нас є нормативний ще Радянського Союзу ГОСТ, він повинен відповідати, хочемо ми цього чи не хочемо. Що ми на сьогоднішній день, ті документи, що дає нам богородчани, воно відповідає ще й запасом. Для того, щоб розібратися у проблемі та довести неякість газу його постачальнику, на території області повинна бути відповідна лабораторія, якої зараз немає. Тому вирішення цього питання стоїть перед учасниками круглого столу. Петро Гайдощук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».